грався на гамбіт. Дідусь, що таке гамбіт? Та от спитай, дядька Ромка. Він тренером був. А ще 3 роки тому таких пацанів, як ти, тренував. Гамбіт – це назва ситуації, в якій одна із сторін він... Стоп. Постав на місце фігуру. Я ж насипаю. Правила є правила. В шахматах існують правила. Та заспокойся ти. Хочу взяв фігуру, постав на місце. Та чого ти завів? В шахматах треба думати наперед. Чого? Та ну вас. Та чого він всіх воїнжу? Це ніша гра. У нього там цей... А таке, знаєш, я граю, давай, цей розставляю. Я з відділу соціального забезпечення, тут за парком. Так, що, є якісь новини? Які новини? Ні. Я призначена вам як опікун над самотнім пенсіонером. Можливо, вам треба чимось допомогти? Я не самотній, у мене є син. Пізніше, добре? Угу. Я ж вам сказав, щойно буде інформація, відразу вам зателефоную. Я знаю ваш номер телефону, особистий і домашній. Ну, які проблеми? Ну, то я завтра зайду. Та я знаю. Оце Дрогобич. Перше місце. А це Мінськ. Там така смішна історія вийшла. Міняли нам тоді, не міняли гроші, самі себе надурили. Ми коли зрозуміли, що в нас забагато грошей, ми вернулись назад, а їх вже немає. Ах, ми тоді малому такий велик відгрохали. Ну, я маю на увазі Юркові. А це, ну, медалі. А це Тернопіль? Так. Я тут склеїти намагалась лаком для нігтів, але нічого не виходить. Зачіпку на колготках клеїть, а це ні. Віро, доню. Сьогодні теж без новин. Обірвав всі телефони. Ну, немає зв'язку з їхнім командиром. Зникли безвісти, шукаю, все роблю. Але, пробачте, я мушу йти. Так, Віро, я слухаю. Добрий день, я в магазині. Вам щось купити? Ні, нічого не треба. Нічого не треба, у мене все є. То я скоро буду у вас. Та я вже майже вдома. А де ви? Я в парку. А додому йдете? Так, вже йду. Ну, то до зустрічі. Ну, все. Па-па. Давай, па. Пане Романе, а що це у вас так багато пожмаканих паперів? Я підручник пишу з шахів. Задачки збираю. Пишу, переписую. Вам комп'ютера треба? Ви дуже багато паперів розводите. Віру, не оближ, я сам поприбираю. Мені зовсім не важко. А в комп'ютері можна знайти безвісти пропалих?
Що вам сказали у військкоматі? Та нема! Ну, мабуть, в полоні. Ви що, думаєте, легко знайти голку в сіні? Ну, та ви не один ходите, зрозумійте ви мене. Таких, як ви, у мене 145 безвісти. Що, ви один ходите? Вас багато, пробачте, будь ласка. Пробачте, в мене нерви не ті. Зачекайте ще кілька днів. Я все зроблю, щоб знайти його. Все буде гаразд. Я допрасовую хвильку. Віро, ну то пішли чай пити. Ну і 25 для здоров'я. Зараз. Та я сам це попрасую. Пішли. Мені не важко, я вже допрасовую. Пане Романе, ви зі мною танцювати збираєтесь? Оп. Чай охолоне. Я взагалі-то каву люблю. З цукром. Солоденьку. Праску, відключи, а то я на тебе субсидії не напасусь. Так, я слухаю. Дома, але зараз я йду в військкомат. Фух, слава Богу. Мені треба з вами терміново поговорити. Будь ласка, зачекайте мене вдома пару хвилин. Добре. Я вже біжу. Добре. Дякую, чекайте мене, я скоро буду. Сідайте. За це гріх не випити. Я розказувала вам про свого брата Сергія. Ні? Так от, він з вашим сином служив в одній бригаді. І він сьогодні приїжджає, і ми маємо з ним зустріч. Він знає вашого сина. Так, вставайте і швиденько йдіть збирайте. Через 15 хвилин маємо бути на місці. Давайте, швидко, давайте. Йдіть. Все. Алло? Сергію? Так. Ми будемо через 15 хвилин. Так. Алло, Сергій? Для хоробрості. Для хоробрості. З Богом. Ідемо. Я тут інколи вже.
сторони парку. А чому ми йдемо цією дорогою? Тут просто тінь. Романе, все гаразд? Хорошо. Ой, тут не. Допоможіть, будь ласка, хтось! Зараз я вирішу. Алло! Так! Людині погано, приїжджайте, будь ласка, скоріше. Десь років 60. Втратили свідомість. Я одразу викликала швидку. Слава Богу, швидко приїхали. Прокинулись? Як вас ви почуваєте? Не знаю. Та ніби добре. Слабість якась. Я можу з вами поговорити? Відверто. Ні, нехай залишається, я їй довіряю. Ми зробили аналіз. У вас важка вада серця. Необхідність термінового оперативного втручання. Заміна мітрального клапана. Складність ситуації полягає в тому, що у вас атеросклероз аорти і на додаток у вас гіпертонічна хвороба, яка ускладнює стан. Зважаючи на це все, лікування коштує 40 тисяч доларів. Плюс реабілітаційний період. У вас є родичі? У мене є син. Так, він служить в АТО. Вважається зниклим безвісти. Але його шукають. Подумайте. А я підійду. Ти з Сергієм зустрілася? Зустрілася. Але виявилося, що він не знає вашого сина. Виявилося, що однофамільці. Пробачте. Треба подзвонити до військкомату. Я подзвоню обов'язково. Але що ви будете робити? Не знаю. Часу мало залишилось, ви можете померти. Ну, у мене немає таких грошей, а я квартиру не продам. Нехай син повернеться в порожню квартиру, ніж бомжує зі здоровим батьком. А може краще навпаки? З живим батьком і без квартири, ніж з квартирою і без батька. Подумайте, будь ласка, Романе. Отже, проблема. Все життя по зонах. Вкрав, випив, посадили. Тепер держава забезпечує. І пенсія 3 рази більше, ніж ваша інтелігентська. Скинути ту хату, сам скинешся. Віро, дякую, не переживай. Ви щось вирішили? Ні, нічого. У мене є один варіант. На такі операції є державні квоти. На жаль, квоти по місту в цьому кварталі вже вичерпані, але є одне місце для жителів сільської місцевості. Саме зараз тут на поверсі є голова благодійного фонду, він вам і допоможе прописатися в селі. І, звичайно, якщо ви захочете, а після операції, після одужання, ви зможете знову прописатися в місті. Це чудовий варіант, пане Роман. Я не знаю, щось мені зле. Ти морозися, ти зараз відкинешся. Я ж теж по фонду лікуюся, все нормально. Ну, добре. Завтра принесіть паспорт пацієнта. В 11 годині завтра будуть голова фонду і юрист. Та
Дайте, будь ласка, папку, так зручніше буде. Дякую. А це що? Це дозвіл на операцію. Це обов'язкове страхування. Наш фонд виплачує обов'язкову страхівку на випадок невдалої праці. Добре. І тут. Так. Все. Готуйтесь до операції. Операція не складна, я таких багато провів. А після операції – санаторій на кілька тижнів. Все. Відтепер ви щасливий житель нашої територіальної громади. А головне – здоровий. Здоровий житель. Ну, гарного дня вам. Подужуйте. Вітаю. Я в магазин. Вам щось купити? Ні, нічого не треба. Вірочко, не забудь позвонити військомат. Добре, я вам. Що, задоволений? Нічого, браток, все поживемо. Ну от, тобі мат в два ходи. Ти не подивився на дошку під іншим кутом. Пане Ромко. Пане Ромко. Пане Ромко. Так! Що, заснули трохи? Так, трохи. Ей, в нас тут добре. Всі дрімають на лавочках. Ще б наш санаторій відреставрували, а то геть скоро розвалиться. От за Союзу кажуть, був порядок. Чисто було. Я допоможу. Ой, та ви тільки після операції. Я себе добре почуваю. Добре себе почуваю. Три дні після операції добре почуваю. Та я хлопець моцний. Може, я ще жиритися буду. З ким би то? Хоча би і з вами. Що? Дві пенсії ліпше, ніж одна. Будьте здорові. Щасливо. Слухаю. Пане Ромко, від вашої дрельки в мене штукатурка сипеться. Стоп. Яка дрелька, яка штукатурка? Припиніть ті свої ремонти, сил вже нема терпіти ті ваші. А я в санаторії. Мені все одно, де ви є. Ремонти хтось робить, і це не до витримання. Так, слухаю. Ви наш сусід? Ми дуже голосно грюкаємо, так? Знаєте, нам ще таких робіт на день-два, насправді, не більше. Ми будемо тихіше. До побачення. А я вам потім яблучний пиріг спечу, добре? До побачення. Що ти морозишся? Та ти зараз від'їдеш. Теж по фонду лікуєш. Мені нормально. Абонент тимчасово недоступний. Відтепер ви щасливий житель нашої територіальної громади. Абонент тимчасово недоступний. Добрий день. Я шукаю Віру. Ну, вона у вас тут працює. Ну, темне волосся. Молоденька, висока. Віра? Яка Віра висока? Молоденька, темне волосся. Ні, в нас такої немає. І не було ніколи. Що нам молоденький потягнуло, прошу пана? Я з відділу соціального забезпечення тут за парком.
Гамбіт – це ситуація, в якій одна зі сторін в інтересах швидшого розвитку гри. Я вам розказувала про Сергія. Він з вашим сином служив в одній бригаді. І ми маємо з ним зустріч через 15 хвилин. Біжіть, давайте, збирайтеся. Алло? Сергію? Так, так. Ми будемо через 15 хвилин. Так, так. Алло? Алло, Сергій? Ви втратили свідомість. Я одразу викликала швидку. Слава Богу, швидко приїхала. Завтра принесіть паспорт. Пацієнти, в 11 годині завтра будуть голова фонду і юрист. А може краще навпаки? З живим батьком і без квартири, ніж з квартирою без батька. Я себе добре почуваю. Добре себе почуваю. 3 дні після операції добре почуваю. Головне – здоровий. Здоровий жити. Працюємо по першому плану. Стримуй. Стримуй трошки інформацію про тишник. Та я все знаю. Я не раз так робив, проблем не буде. Якщо не погодиться підписати папери добровільно, відправимо в наш санаторій. Я думаю, з підписом проблем не буде. Він мені вже вірить. Не вопрос, подіграю. Працюй. Дивись мені, щоб там без проблем. Звичайно, я підготую всі документи. Євгене Віталійовичу, засідання розпочинається. На вас чекають. Так, іду. Гамбіт – це ситуація. Сподіваюся, ми домовились. Домовились. В якій одна зі сторін в інтересах швидшого розвитку гри або прискорення атаки жертвує фігуру. Зазвичай пішака. Ти не плач, сьогодні не той день. Ти пробач, сьогодні безодня не прийде. І не спускай човни. Тату! Та може, мілина, постривай, не йди. Закінчиться вона. Брат! Земля руйнуються мости.